Володимир Кличко допустив своє повернення у бокс. Екс чемпіон світу в суперважкій вазі, Володимир Кличко не виключив своє повернення у бокс. В інтерв'ю ББЦ український екс-спортсмен згадав приказку ніколи не говори ніколи, а також нагадав, що його легендарний колега Джордж Форман відновив кар'єру в 45 років. Можливо, через пару років захочу повернутися, додав Кличко. За словами колишнього суперважковаговика він бажає собі ніколи не повертатися, тому не знає, що має статися, щоб він знову опинився на рингу. Зараз я дуже щасливий і домігся в боксі всього, зазначив кличко. Нещодавно експортсмен заявив про те. Що не втратив інтерес до боксу, але для повернення в ринг йому потрібна причина. 3 серпня 2017 року українець оголосив про завершення своєї спортивної кар'єри за матеріалами сайту Ньюс.